Перечуттєві сни невдумний звабник Давид. Я мужик. Хотів розбивати дівочі серця. Твій папа, случайно, не хліб, а чого ти така крошка? Але у 20-й може і сам. Виходьте, Лана, от ті от волоси назад. Бейбі, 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 ау! Втратити голову. Давид на неї прям смотрит, глаза світяться. Мальчик! Подожди ще 70 років. Мастер-шеф діти. Перші пристрасті.